Вітаємо усіх глядачів програми «Європейський вікенд». Кожного понеділка о цій порі ми збираємося на каналі «Футбол 2», аби обговорити найцікавіші поєдинки, що відбулися впродовж тижня. Цього разу наш гість у студії – це головний редактор журналу «Футбол» Артем Франков. І почнемо, я думаю, Артеме, з того, що було минулого понеділка. Повернемося рівно на тиждень назад. Коли йшла наша програма, тоді ще не було повністю закрите трансферне вікно. Зараз будемо вже підбивати підсумки. Враження від тієї кількості трансферів, що було здійснено, чи, можливо, більшого, чи меншого очікував? Наверное, это примерно такого и ожидал. Единственное, не ожидал, кстати, добрый вечер, извините, что не поздоровался. Наверное, не ожидал того, что Китай и Мексика займут второе и четвертое места по сумме расходов, то есть разбавив компанию Англии, вполне предсказуемой Англии, которая на первом месте, и Италии на третьем месте. Вот этого, наверное, ожидать было сложно. Ну, мы традиционно не интересуемся тем, что происходит в Китае и в Мексике. Ну, чуть-чуть, может быть, Мексика есть любители этого вопроса. Китай точно никого не волнует. Там такое впечатление, что только деньги ветераны, хотя это, я думаю, что очень такое опасное заблуждение в плане китайского футбола. Если китайцы чего-то захотят, то они это получат. Но экономика это подтверждает. И политика. Что касается трансферов, я думаю, что примерно нормальный уровень, учитывая то, что все равно основное делается летом в мире. Там времени больше, там и условий больше. И многие специалисты, в общем-то, отмечали, что даже переход Квадрата, один из центровых, в этом январе, он был несколько неожиданным для многих. Ну вот Челси, видимо, сейчас умел достучаться и так красиво порешать все вопросы, что не только Квадрата прикупил, то есть человека явно под основу, но еще и денег заработал на этом трансферном окне. Плюс, что мы говорим, отмечаем, что очень многие клубы жестко взяли соблюдение финансового фэрплея. Это не фикция. То есть политика УЕФА достаточно жесткая, и клубы действительно начали думать, как оправдывать свои трансферные затраты. Если Манчестер Юнайтед действительно имеет такие доходы, что может позволять себе там, купить игроков на 150 миллионов фунтов и, в принципе, отчитаться, что, мол, это укладывается в наши рамки, которые нам дозволены, то очень многие клубы начали испытывать определенные проблемы, связанные с этим. И, наверное, это одна из основных черт вот, но трансферного окна, вот этого, и который за ним последует. Ми ж зараз згадаємо головні трансфери, які відбулися в нашому сюжеті, а потім вже конкретно поговоримо про найбільш яскравим з них. Трансферне вікно – це завжди цікаво для вболівальників, журналістів, гравців, агентів та менеджерів клубів. В усьому світі з нетерпінням очікують його відкриття, але найбільше – на батьківщині футболу. Шалена увага, насиченість подіями, відкритість інформації. Про що говорити, коли саме в Англії фани всерйоз пропонують оголосити останній день трансферного вікна національним святом. Традиційно попереду англійці і у фінансах. Навіть попри меншу значущість порівняно з літнім періодом, цифри вражають. Англійці вдвічі випередили конкурентів за витратами на гравців. Тільки два трансфери зробили половину цієї суми. Перехід Буні в Ман-Сіті та Куадрадо в Челсі. 65 мільйонів 400 тисяч євро. Це більше, аніж подібні затрати в Італії, Іспанії, Німеччині та Франції. Безперечно, топовою подією можна вважати завершення саги з переходом Куадрадо в Челсі з Фіорентини. 33,4 мільйони євро, плюс Салах в оренду італійцям. Великі надії покладають на продуктивність цієї угоди і пенсіонери, і фіалки. Друге місце в рейтингу знову за Челсі. Перехід Шурле в Вольцбург, безперечно, вдала угода для обох клубів. Англійці позбулися футболіста, який не входив у плани Моуріньо. А німці отримали виконавця, який повинен стати лідером атакувальної ланки. Загалом Челсі за підсумками трансферного вікна залишилися у плюсі. Прибуток склав 14 мільйонів 380 тисяч євро. Третє місце за трансфером Буні в Ман-Сіті – 32 мільйони євро. І Пелегріні має гравця, який стабільно забиває у прем'єр-лізі. А Свонсі – солідне відшкодування. Четверте місце і нарешті трансфер, який не стосується Англії. В Іспанії найдорожчий перехід цієї зими організувала Валенція. Енцо Перес залишив Бенфіку ще на початку січня. Відтоді хавбек зіграв у кожному матчі своєї нової команди в Примері. А топ-п'ятірку за вартістю трансферів замикає Монако. Цей клуб вплатив 15 мільйонів 750 тисяч євро за Бернардо Сілву з Бенфіки. Але не грошима самими. Як не включити до категорії топ-трансферів повернення Тореса у Мадрид? Іспанський форвард на Вісенто Кальдероні отримав другу молодість. В Мадриді він опинився в результаті обміну Черчі з доплатою.
Рома цієї зими нарешті знайшла собі нападника. На Думбі у Римі великі сподівання, які наразі підкріплені солідним цінником – 14 мільйонів 400 тисяч євро. Вагома вартість і цього юнака. Мартін Едегор сколихнув своїм трансфером в Реал увесь світ. Щоправда, більше обговорювали шалену зарплатню – у 108 тисяч євро на місяць, аніж ігрові якості норвежця. Повернувся у великий футбол цієї зими Віктор Вальдес, який півроку провів без футболу. Голкіпер як вільний агент уклав контракт з Ман Юнайтед. А в Україні взимку лише один топ-трансфер – Антоній ж підсилив київське «Динамо». Обійшовся він киянам орієнтовно у 6 мільйонів євро. Та найголовніший здобуток наших топ-клубів – вони втримали усіх своїх лідерів. Ми нагадаємо глядачам, що ви можете брати участь в програмі «Європейський уікенд» за допомогою Твіттера, висловлюючи там свої думки. Деякі з них ми можемо обговорювати. І обов'язково за підсумками програми людина-автор найкращого посту отримує ось цей подарунок – футбольний м'яч. Артем, можна я щось теж напишу? Прямо, не відходя від каси. Вийде тільки на папірці, бо зараз ніяк не достучатися. Ну що, будемо пресувати наших дорогих телезрителей об'ємом інформації далі. Я вас прошу, ви робите поправку на вот эти суми, вони, во-первых, почерпнуті із відкритих істочників інформації, тому що по многим трансферам просто-напросто не розглашається істинна стоїмость. Во-вторых, нужно понимать, що це за суми. Даже по соотношению трансферов Бані і Квадрата, не совсем понятно, хто там із них все-таки дороже обошелся. Наприклад, BBC і Guardian на первое место во всех хит-парадах ставит именно Вилфреда Бенни, свежеиспеченного чемпиона Африки. Там, мол, денег больше, 25 миллионов фунтов против 23,3 основная сумма трансфера у Хуана Квадрата при переходе из Фиорентины в Челси. Откуда у Челси взялся такой плюс? Это продажа Бертрана в Саутгемптон. Он раньше там играл на правах аренды, теперь Саутгемптон его выкупил. По разным данным, сумма составила от 14 до 17 миллионов евро, а деньги за Квадрата Челси успешно отбил Шурли. Плюс мы не учитываем бонусы, которые прописаны за успешное выступление новичков. Плюс мы не учитываем подъемные, агентские. И главное, мы не учитываем порядок проплаты. Либо это сразу и всей суммой, либо это разбивается на несколько платежей на определенный срок. Я думаю, что люди, которые умеют считать деньги, сразу скажут, что это абсолютно разные суммы. То есть относитесь к нашим оценкам и словам критически. Артем, ты правильно говоришь. Просто если покладаться на все эти чинники, то тогда взагалі никакой таблицы не можно скласти. Совершенно. Согласен. Тому що гроші, коли приходять, это чрезвычайно сложное и мутное дело, там, где большие деньги. Мы вообще не представляем всех сложностей профессии агента. Вот я думаю, если слушают меня люди, которые причастны к этому, они со мной согласятся. Потому что это очень тонкая штука, все эти переговоры. Когда говорят, что агенты, а когда критикуют людей за то, что они получают вроде бы деньги ни за что, ну, наверное, среди агентов, как и представителей любых профессий, есть такие халявщики. Но есть профессионалы высшей марки, которые умеют и деньги выбить из клубов, и действительно каждый вот этот вот фунтик, еврик, доллар и так далее зарабатывает своим талантом, своим умом и своим умением переговорщика. Я думаю, що це ідеалісти можуть казати, що світ може існувати без агентів. Я думаю, що ідеалісти вже вимерли. Ні, ну а чому ж дуже багато людей говорять, що це зайві агенти? Таке враження, що сам футболіст може приходити і сам себе продавати. Ну спробуйте щонайменше контракт підписати самі. Ну я вважаю, що кожним ділом повинні займатися професіонали. Ось щодо професіоналів у твоєму улюбленому клубі Челсі. Вони праві, взявши Квадрату? Навіть не торкаючись суми. Если не ошибаюсь, это Джейми Каррагер, который еще не столь давно зажигал за сборную Англии и за Ливерпуль, сказал, что нужно вытащить того человека, который ухитрился втюхать Шурли в Вольсбург, простите за грубое слово, за 32 миллиона евро, плюс там кучу бонусов различных доплат возможных. Вот. И вообще вот в последнее время обеспечивает Челси прибыльность. Ну, достаточно вспомнить, кстати, еще трансфер Хуана Маты в Манчестер Юнайтед, когда приходит Мориньо, мне этот игрок не нужен, а его продают еще и с хорошим таким классным наваром. В то же время Сеска Фабрегаса берут за деньги смешные для футболиста такого уровня, потому что я считаю, что 34 миллиона евро – это копейки для такого диспетчера. Так вот, как раз… Видите, Челси ухитряется за счет работы толкового менеджмента сейчас, ну, не тратить фактически деньги на трансферы. Ну, ти підводиш нас до думки, що неважливо, заграє, не заграє Квадрату, вони головне в фінансовому плюсі, а можна випробовувати. Ну, совершенно верно. Ну, опять-таки, от купив Реал Едегорда.
Понятно, что и деньги какие-то слишком большие, то есть за этот трансфер, то есть и заиграет этот парень, не заиграет, а у него уже такая зарплата, что можно на пенсию уходить, собственно, и всю семью свою содержать до конца жизни. Тем не менее, он на одних футболках умеет отбивать трансферную стоимость футболиста. Почему? Потому что это еще и бизнес. Мы не имеем права забывать, это не только игра. Для подавляющего большинства болельщиков футбол это действительно 90 минут плюс компенсированное время, плюс иногда дополнительное, плюс иногда серия 11-метровых. Но футбол это огромная индустрия. Мы даже не мы с тобой не представляем, что творится за этими кулисами. И, возможно, заиграет или не заиграет Хуан Квадрадо, только что покинувший Фиорентину и перебравшийся в Челси, это вопрос где-то вторичный. Для болельщиков нет, конечно, это понятно, вопрос первичный. Для болельщика и для Жозе Мауриньо, безусловно, это важнейшие вопросы. Для хозяина Романа Абрамовича, возможно, уже не первый вопрос. Возможно, уже не первый, потому что Челси именно выстраивает свою политику под финансовый фэрплей. Это касается всех, это касается шейховских Манчестер Сити и ПСЖ, потому что они вынуждены действовать в определенных рамках. Это касается всех без исключения. Ти говориш як людина, яка аналізує ситуацію, і це правильно. Але ж ти ще і у нас вболівальник Челсі. Безусловно. Звісно, я не вважаю, що Квадрадо, я знаю, що це лідер збірної Колумбії. За келих пива і говориш. О, кстати, где? Да. Хотілося б. Так от. Хуан Квадрадо – это замечательный футболист, который может сыграть как правого защитника. То есть он играет, имеет навыки игры в обороне. Он имеет навыки играть в диспетчера, он может второго нападающего играть. Он может сыграть под, он может сыграть правого атакера или глубже сыграть. Может сыграть слева. То есть сейчас Вильян, я думаю, испытает чудовищную конкуренцию с его стороны. И не зря Вильян бегал как ужаленный в матче против Астона Виллы. То есть выделялся, честно говоря, на фоне своих партнеров, в том числе эффективностью действий. В этом тяжелейшем для Челси матче, потому что сейчас команда без Коста и Сеска выглядит, ну, скажем так, скромно, чтобы не сказать серо. Коста и Сеска все одно повернутся, и цього недовго чекати доведеться. Ну, я думаю, что и Хуана Квадрадо нам все-таки недолго ждать нужно, потому что он переходил явно под основу, переходил он из чемпионата, где все на ходу, где тоже все игралось, то есть он если не на пике формы, то в нормальном состоянии абсолютно, то есть никакой адаптации речи быть по идее, не должно. Смотрим, ну и заодно оцениваем, насколько Челси толково попадает. Обратите внимание, мы называем лидерами Челси тех, кого не купили летом. Это Диего Коста и Сеск Фабрегас. Это вот новички команды, без которых сейчас Челси просто невозможно представить. Это, я считаю, правильная толковая селекционная политика. І вони прекрасно грають, віддає Сес, забуває Коста, щоправда, і інші багато працюють, все ж таки, не будемо забувати. Азара і Вільян прекрасно діє. Абсолютно согласен. Ну, Ден Азар взагалі любимець, я думаю, для всіх болельщиків Челсі, і вони зараз цю команду не представляють. Ну, давай, ладно, вже Челсі, а то скажу, лондонський прийшов Франков, все. Все, давайте о других лондонських командах. Взагалі, вводимо на тебе санкції і не будемо дивитися фрагменти поєдинку за участю Челсі. Ось так. В Лондоні обиділи. Грали на White Hart Lane і там Тоттенхем проти Арсенала. Матч, який за змістом, взагалі-то за інтригою, сценарій поєдинку, я думаю, що максимально цікавий. Ну, можливо, хтось хотів ще більше забитих м'ячів побачити на 3, а там 5-7-8. Все розпочалося для Арсенала добре, тому що на 11-й хвилині відзначається команда і забуває в цій атаці після прекрасної комбінації Озіл. Хоча Жиру, по-моєму, біл поворотами, у нього нечаянно вийшла передача. А Жиру взагалі в цьому сезоні так іде. Жиру розігрався настільки і забивати вдається, і віддавати. Відзначимо Уелбека. Ну, нам зупиняють момент, щоб подивитися. Нікакого офсайду не було, хоча поначалу підозрення такі возникли. І от опять все задумались. Вот сейчас Арсенал станет в оборону и будет ловить на контратаках Тоттенхэм, как он в свое время замечательно ловил Манчестер Сити. Здоровье, это тоже интересный эпизод. Вы не что, торкаете руки? Все-таки торкаете. Ой, вообще в Англии очень оригинальное толкование игры рукой. Но если я сейчас начну говорить о Челси, ты же меня санкции введешь по отношению ко мне. И вот стандарты. Вот стандарты. Великолепно играл колумбийский голкипер Арсенала Давида Спина. Неоднократно он выручал, при том, что вначале был вопрос, сейчас он даже разминался, повредился Спина. Великолепно он отыграл, опять выручил, опять фантастический сейв. Но раз стандарт и ситуация похожая на стандарт, два гола Харри Кейна.
Гаррі Кейн забуває з подачі Данталеба. Це вже 86-та хвилина, небагато часу. І так здобувається перемога у північному лондонському дербі. Ну і ми говоримо про те, що Гаррі Кейн взагалі починав в Арсеналі і болельщиком Арсенала був. От така от іронія судьби. Ну, кстати, достатньо розпространена в футболі. Якщо він уродженець Лондону, то мав вболівати не за Тоттенхем. Ну, мало шансів, принаймні. А я відмічаю, що Тоттенхем в цьому сезоні все-таки другий. Не знаю, что там Маурисио Покетино, наверное, с ним хорошее сделал. Потому что обыграть 1 января Челси 5-3, и сейчас обыграть в дерби Арсенал 2-1, а победа Тоттенхэма достаточно редкая, история этого дерби. Простите, я, на секунду, значит, это другой Тоттенхэм. Звертаємо увагу, що це не просто якісь дитячі фотографії були, це Гаррі Кейн, саме футболка Арсеналу. Тобто це не вигадали ми красиву історію, щоб додати до нашого огляду. Ну і Тоттенхем, який не вражав на старті цього чемпіонату, і не було якогось прориву, щоб ось була команда слабенька, вона йшла, а потім вибухнула. Вони потроху дійшли до нинішньої гри. І зараз Тоттенхем – один із головних претендентів на зону Ліги Чемпіонів. Там взагалі крайне любопитна історія боротьби за четверте місце розвивається. І зараз, я думаю, ми будемо дивитися ще один матч, який має пряме відношення, опять-таки, к вот этой борьбе. Звикли до того, що четвертим має бути Арсенал. Що завгодно може змінюватися, а як незмінний пуховик у Арсена Венгера, так само і четверте місце залишається. А ось тепер Манчестер Юнайтед. Він нинішній сезон в Єврокубках пропускає. Більше того, немає 100% впевненості, що команда зіграє і наступного року в Лізі Чемпіонів. Тому що не чекають на Лігу Європи прихильники червоних дияволів. Цього разу візит на Bowling Ground. І саме там у нас ще одна сенсація, тому що, я думаю, і поразка Арсенала – це невелика сенсація, але несподіванка. А ось те, що відбулося в цьому поєдинку, який ви бачите, воно трошки і приголомшує. Якщо дивитися на зміст матчу, величезні проблеми Вест Хема зі складом, тому що там з центральними захисниками біда, довелося Шейха Куєте ставити якраз в центр захисту. Но главное, если вы сейчас не смотрите, а только слушаете нас, бегите к телевизору, чтобы посмотреть гол Вестхэма. Так, ось що робить Куєте? Три дотики. Ах, красота! Я думаю, що це гол уікенда як мінімум, а може бути гол місяця. Ну, красота. А він трошки смішний, цей Куєте. Він височенний, худий, страшенно. Враження таке, що він не доїдав там у себе в Сенегалі. Його привезли і не встигли відгодувати навіть у Бельгії. Але ну, може, у нього така конституція. Я не о політики, я дуже о тіло зложенні. Да. Крихка зовні, хоча насправді працює, він і бореться, і все, що може, робить. Страшенно не щастить Радамелі Фалькао, який начебто правильно робить, і грає, до речі, дуже добре. Але тут він вже створює шанс для партнера, для Ван Персі, той не забуває. Врешті-решт, команда йшла в цьому поєдинку Манчестер Юнайтед на те, щоб програти. Але наприкінці навали... Ну, отігрались на останніх минутах, як з Челсі. І то ж саме. Потрібно так піймати на ногу м'яч, як це зробив зараз Дейлі Блінк. Роскошний теж гол, теж великолепне виконання. Я вважаю, що удар з льота, ну, це серйозна штука. І проти цього важко ще спротиставити, тому що м'яч пролітає повз усіх. Це і ще, окрім хорошого удару, збіг обставин. Люка Шоу вилучають, зіграли, скільки там вони, 6, здається, доданих хвилин. И 1-1 в підсумку. Читаем надпись Дехеа на спине, говорим о том, что сейчас идут активные переговоры о продлении его контракта с Манчестер Юнайтед, потому что пошли слухи, что Реал будет заменять Касильеса именно с помощью Дехеа. Но пока Жорже Мендеш отрицает достижение соглашения между Манчестер Юнайтед и игроком. А він може правду говорити? Просто люди говорять, ще 3 місяці можна говорити, тільки потім домовитися. Тобто там десь близько, вроде як, к підписанню, но тим не менше, вопроси не рішені. Точно так же, як у Ройса і Дортмундської Боруссії, зараз теж такі. Це призраки або відблиски, якщо угодно, грядущих переходів, або наоборот, не переходів. І як відповідна примара, ми згадали Манчестер Юнайтед, те, що з Реала може прийти Бейл. Це варіант того, що Ройс приходить, інший йде. Ну, це із таких розговорів трансферних, які дуже популярні на болельщицьких брехаловках, да? Тому що ну, там же ж мільйонів 150, мабуть, як зарядять. Ти ж розумієш, коли вболівальник переповідає новину, це одне, а коли він сам намагається її створити, це ще цікавіше. Правильно? Ну, я думаю, о Бейлі нам є смисл поговорити в рамках чемпіонату Іспанії, тому що в самом деле, ну, є у нього великі проблеми в Реалі, наметились, по-моєму, з партнерами, з болельщиками і зі всіми. А зараз дивимося, які результати приніс цей тур в англійській прем'єр-лізі.
Тут ситуація турнірна спонукає до того, що ми можемо припускати все, що завгодно в боротьбі якраз за третє-четверте місце. Обратите внимание, дві манчестерські команди сыграли 1-1 і обе спаслись компенсированное время. За Ман-Сити отыграл мяч роскошным ударом со штрафного Джеймс Мілнер, который, если не ошибаюсь, не забивал 36 туров. І взагалі не є основним футболістом. Це сенсація. Челсі відскочив вперед на 7 очков. Ніхто не ожидав, що Ман-Сіті з явно кризисним Халом, який займав 17-те місце, вдруг візьме і дома потеряє очки. Однак у Ман-Сіті намітився явний кризис атакуючих дій. У Челсі було те ж саме, але Астон Вілла настільки слаба, що Челсі все-таки хватило того запасу, тих дій полузащити, навіть при абсолютно нульовому Дрогба, для того, щоб все-таки забити два м'яча і виграти цей матч. Зверніть увагу, 6-та позиція Арсенала. Це 42 очки, відстань 3 очки, одна перемога, це Саутгемптон, третє місце. І навіть Ліверпуль ми не будемо списувати. Віть, а наскільки все було б ще плотніше, якщо б Вестхем не пропустив цей м'яч на останніх минутах. Він там була взагалі нарисувалася така компанія, і Манчестер на очочка ніж. Найслабше виступає Лестер, який 20-й, QPR теж розчарування, чергове команда програла і в цьому турі, а далі дуже багато питань. Правда, і позиції тих команд, що знаходяться на 19-20 місцях, не виглядають абсолютно безнадійними. Ну, я би сказав, що 6-7 команд там будуть жорстко боротися за виліт, ну, якщо боротися з обратним знаком, але це буде цікаво. Там немає ні одної безнадіжної команди. Там немає такої, яка з самого початку обозначила, стала на виліт і відпочиває там красиво в підвалі. Там чимало команд, які просто слабко виступають. Ціла низка клубів, та ж Астон Вілла зараз, ну, настільки розчаровує, куди ну, ще у Астон Вілли такое, вона попадає на серію команду, то, що називається траверсом, коли суперники йдуть совершенно убойні. От вона і вигрібає, вона отримала п'ятерочку від Арсенала, зараз отримала Челсі, правда, забила. После перерыва в 659 минут, простите, это ж подумать только, это 11 часов без одной минуты, да? Команда не забивала в прем'єр-лігі. І от, наконец-то, забила. Челсі дозволив. А колись казали, що Лампард збудує таку цікаву гру, що всі будуть ходити і дивитися залюбки, да, на Астон Вілл. Були величезні сподівання? Видимо, там якась проблема своя. Я не знаю, скільки вкладається туди денег. Во всяком случае, Астон Вилла не производит впечатления амбициозного клуба, который проворачивает серьезные трансферы, ведет серьезную трансферную политику вообще и действительно ставит задачи. Дайте нам Еврокубки. Та там половина стадиона пустая, люди туда не идут. Это окремая история. Просто, если даже Виган вылетал из премьер-лиги, але дивитися игру было цікаво. У Астон Вилли цього немає. А все згадували Ламберт на початку карьеры тренера, как футболист. Він грав у розумний футбол. Зараз все, розум закінчився чомусь. І от ми смотримо, таке впечатлення, що всіх все устраивает, хоча поговаривають об відставці Ламберта, але теж як-то неохотно, тому що опять нужно буде искать заміну, нужно буде все перестраивать. Сложно сказати. Посмотрим, як команда виживе. Просто вопрос в тому, що свої болельщики даже как-то ее игнорируют. Я смотрел матч в суботу, ну, как-то тоскливо было. Даже стадион как-то тихо, вяло болеет. Он уже привык к этой безнадёге. Потому что нет такого клуба, даже с совершенно выдающимися традициями, который в течение... Ну, Астон Вилла, вспомните, выигрывал Кубок Чемпиона 82 года. И потом Суперкубок Европы брала. Когда-то это был Грант английского футбола, совершенно откровенно. Но уже давно он прозябает в болоте. И нет таких болельщиков, которые, ну, не почувствовали бы вот это вот отношение, которое не съехали бы. Артем, ты дату, 82-й рік. А тепер просто посчитай, проходит еще багато вболівальників після цього навіть народилися. Совершенно верно. И все. Но англичане умеют сохранять эти традиции. Я думаю, они впитывают это с молоком матери, ну, и с первым подзатыльником отца, что нужно болеть именно за вот эту команду. А почему? Да потому что мы лучше всех в мире. И только англичане умеют действительно болеть за команды, которые вообще никогда в жизни ничего не выиграют. У которых мечта это дойти до 5-го раунда Кубка Англии и потом 25 лет это вспоминать как выдающийся подвиг. Но специфика от существует определенная болезнь. Но не работает настолько, чтобы триматься постоянно. И все равно даже в Англии полным-полно Глори Хантеров, которые мигом подтягиваются на стадион, как только команда начинает побеждать. Глорі Хантерство – це взагалі, мабуть, основа будь-чого. Якщо ми говоримо про видовище, то вболівальник, глядач, він йде на видовище. І от тут я не без сожаления, но вынужден повністю согласитися. Я думаю, що дорогі телезрителі нас підтримують в цій печальній ситуації. Поговоривши повністю про ситуацію в англійській прем'єр-лізі, принаймні зачепивши основні аспекти, ми переходимо до чемпіонату, який не є топ, великим топ. Але для нас дуже цікавий, тому що там виступає двоє кандидатів до національної збірної
України. Ми говоримо про Дениса Олійника, який грає у Вітесі, і також зараз тепер Яковенко став виступати за Денхаг. Наведемо результати туру, останнього туру у Ередивізії, голландському чемпіонаті, щоб ви зрозуміли, в якій ситуації опинилися хлопці. Посеред тижня обидва вони відзначилися в матчах. Ну, тоді Вітес Камбюр обіграв. Наступному це посеред тижня. В цьому турі Вітес обіграв Бреду, Камбюру забив Олійник, в наступному поєдинку просто зіграв. Ну а за Денхаг в матчі проти Твенте Яковенко відзначився і зіграв і наступний матч. Ось ця нульова нічия, яку ви бачите. Что главное, что Яковенко и в основі грає. Парень-то талантливый, действительно способный и мог бы и для сборной представлять интерес, как и Денис Олейник, разумеется, но они должны играть. Они оба появились, ну, из забытья. То есть Олейник практически не играл в Днепре. У Яковенко был несчастный заход в Фиорентину, где он совершенно не получил ни малейших шансов. Сейчас мы надеемся на воскрешение этих футболистов, потому что у нас и так крайне ограниченный выбор игроков для сборной, особенно сейчас, поэтому пусть играют. Ну, вообще, українські легіонери – це велика рідкість, согласен, якщо це не третій дивізіон чемпіонату Португалії. Як бачите, ПСВ фактично чемпіон, там інтриги немає, а ось Вітес, команда Олійника, знаходиться на 8-й позиції. Вона провально стартувала, так що цей результат вже можна нормально вважати. У Денхага значно більше проблем, 14-те місце з 18-ї в цілому у Ередивізії. Ну, давайте тоже вспоминать, что величие Денхага, то есть клуба из Гааги, города, где находится знаменитый суд, оно далеко в прошлом. У Витеса его и не наступало по-хорошему. Ну, что называлось армейская команда из Арнема, это действительно ну, скромные команды, которые вот Денхаг в свое время стоял достаточно жестко. Но сейчас мы четко понимаем, что есть ПСВ, есть Аякс, есть Фейенорд. За ними идет такая троечка из Утрехта, Херенвена и Азе. Наверное, из клубов, в котором есть что о себе порассказать. А остальные голландские клубы, они для большинства наших болельщиков, подозреваю, это вообще терра инкогнита такая, что спасибо, что не табула раса. Ну, ти кажеш, Денхаг – момент величі. Я думаю, так навіть вважають тільки вболівальники Денхага. Ну, успіхи, відносні успіхи, вони в минулому. Що ж до гри українців за ці команди, ми вирішили звернутися до людини, яка знає все про виступи українців в Ередивізії. Це Євген Левченко. Він не просто виступав за Гронінген багато років і живе в Голландії. Він ще як експерт виступає на голландському каналі Fox і саме аналізує гру. Тож ми записали його думку. І він розповість, як вважає, наскільки реалізував себе в нинішньому клубі у Вітесі Денис Олійник. Тому що про Яковенка розмова він тільки прийшов. Видно було, що по стилю гри потрібно привикнути йому по своїм тактичним построєнням, перестроїтися чуть. І це зайняло якесь час. Потім був період, когда он практически всегда выходил в основе и отыграл довольно-таки неплохо. Я разговаривал и с главным тренером, Пейтер Босс его зовут, и с Генри Крюзе разговаривал, это помощник тренера. Они были очень позитивны по отношению к Денису. Он привносит некую экстра такое, потому что все-таки на левом фланге, где он чаще всего играл, он пытается идти в обводку и не боится, и это здесь очень приветствуется. От Дениса ожидает большего, поэтому в некоторых матчах он уступает место на левом фланге, ставят такого голландского марокканца, Лабият его зовут. Но тоже такой техничный, быстрый футболист, поэтому для Дениса это такой конкурент. У Дениса есть, знаете, в каждой игре практически есть моменты, и это одно из позитивных качеств, которые я могу выделить. У него был момент забить головой, были раньше моменты, бьет, старается. Видно часто на поле, как ну, это в любой команде такое происходит, когда футболист чуть перетягивает на себя одеяло, то ребята начинают тоже нервничать и психовать. Тож ми почули думку Євгена Левченка щодо виступів саме Дениса Олійника в Ередивізії. А далі наша програма попливає саме українським шляхом. Якщо не український футболіст, то український наставник. Бундесліга і там Віктор Скрипник. Перед цією програмою ми з Артемом говорили, згадували, що
постійно називають український тренер, ну все ж таки у нього 18 років в Германії, практично непрерывно. Спочатку як ігрок, а потім як тренер, постепенно піднімався по клубній піраміді. Ну, звісно, це сказати, але, ну, понятно, що Вітя все одно буде наш. От як би ми не об'ясняли, це ми робимо необхідну оговорку, але ми прекрасно розуміємо, що Вердер став нам ближче і родніше з тих пор, як його головним тренером став Віктор Скрипник. Не говоря вже о том, що це унікальний пример того, що український тренер возглавляє команду із серйозного чемпіонату, не так ли? Людина, ну, з того, що прийнято з першої п'ятерки. Інтегрувалася повністю в суспільство, і я погоджуся з тим, що він ментально став німцем. І лише так, лише пройшовши цей шлях, він зміг адаптуватися. Лише тому йому повірили. Якщо був би він ментальним українцем, ми сказали, навіщо хлопчик? І плюс важно те, що він дійсно, ну, бременець і вердерець, вже плоть від плоті, кров від крові. Тому що новий Томас Вердерів... Захисник позиції. Давайте искренне этого пожелаем. Ну, согласитесь, это же будет классно. Не только для самого Скрипника, это для нас будет интересно, чтобы его присутствие там было постоянным и заметным. Главное, мы отмечаем, что команда-то действительно при нем заиграла совершенно иначе. Сложно сказать, насколько уже достигнут прогресс в игре, но какой прогресс в результате. Можливо, це і наслідок не тільки роботи побудови гри, а й психологічно. Як саме Скрипник, у нас свого часу було його включення телефоном, він говорив про те, що на той момент команда знаходилася в зоні виліту. І його це не турбувало як головна проблема. Він насолоджувався можливістю попрацювати у великому клубі. І ось в нинішньому турі Бундесліги його команда, великий німецький клуб, обіграла. Поєдинок, в якому Вердер приймав Байер з Леверкузена і досягнув успіху. Як це було? Нагадаємо вам ключові епізоди цього поєдинку. Бачите, Байер дуже добре стартував на старті цього чемпіонату, вражав не менше, аніж Баварія грою. А тут на 17-й хвилині Девід Зельке після пасу Фіна Бартельса, такої високої передачі. Причому Фін – це ім'я, слідує обратити увагу. Ну, фінських футболістів насправді не так вже й багато, хоча навіть в мадридському Реалі зараз другі команди. Вот в Англії б цей епізод такої впечатлення не замітили б взагалі, там би таку руку не дали. Кстати, что-то в этом есть. Но это Златко Юнузович, его великолепный удар со штрафного. Он выходит в лидеры Бундеслиги по количеству голов со штрафных. 4 мяча он уже положил в этом сезоне. Это моя премия носит назву Пирло. Просто. А может быть Золы? Ну вы поняли. Я все время о Челси. 43-я минута. Байер сокращает разрыв в счете. Хакан Чалханоглу, той, про у которого пеш... день рождения был. 21 рік відзначив. Да. А як по-різному відзначають день народження Кріштіану Роналду, ми про це поговоримо, і Чалханоглу? Но, тем не менее, отмечают, что Чалханоглу провел не лучший матч. Да, забил в ситуации, когда невозможно было не забить. Я думаю, что промахнуться оттуда уже никак нельзя было. Но его же заменили после первого тайма. А Вердер, кстати, играл без основного нападающего, без Франко Ді Санто. Опять же имеющего отношение к Челси. Ну что ты будешь... Хоча ти не кажеш, що він там грав, бо не грав же він там. Ну був там, по крайней мере. Так вот, Вердер второй тайм откровенно отмучился. Отстоял. Ну, отмучился – это грубое слово, простите. Отстоял свое преимущество, потому что Байер неоднократно был близок к тому, чтобы не только уравнять шансы, но и выйти вперед. Тем не менее, отмечаем характер. А Виктор Скрипник совершенно адекватно после матча сказал, да, пока что мы не готовы. По-настоящему нас не хватает на все 90 минут, тим більше, коли речь йде про поєдинки з настільки серйозним суперником. Значно більш технічним суперником, що потрібно казати, тому що там дуже багато людей з хорошим контролем м'яча і прекрасну динаміку може давати Байер. Що Байер, собственно, і зробив. Але не робив цього у першому таймі. Ось до перерви Вердер перегравав. Но без удачі все одно в футболі нічого не робиться. І тому пожелаємо і в дальнейшем Віктору удачи Виктору и его команде. Они сейчас уже борются за Еврокубки, потому что 7-е место в Бундеслиге с достаточно высокой вероятностью станет местом в Лиге Европы. Нужно это Вердеру? Думаю, что нужно. Команда-то славная, не рядовая команда. Вот этот кошмар в Бундеслиге, когда стояли на вылет Боруссия Дортмунд, ну, она и сейчас стоит, а вместе с ней там располагались Вердер и Гамбург. Ну, знаете, это вообще... А Порш Штутгарт. А сейчас Штутгарт и тоже жалко. Вот, честно говоря, Фрайбург не так жалко, согласитесь, да? Вылетали бы Падерборн, вылетал бы Аугсбург, вылетал бы даже Майнц, который сейчас уже давно никто о вылете Майнца не говорит, да? Я прошу прощения у болельщиков, наверное, в Украине есть болельщики этих команд, ну или а вдруг нас немцы смотрят, да?
Не так жалко. Жалко, когда вылетают команды славные, опять-таки, выигравшие Еврокубки, игравшие в финалах, боровшиеся за чемпионство, бравшие это чемпионство. Как-то этого не хочется. Хотя иногда, когда злость разбирает, думаешь, может, им действительно нужно вот такой вот шомпол ставить. Пусть они вылетят во вторую Бундеслигу, там немножечко поработают, и менеджеры возьмутся наконец-то за голову. Так можна задати приклад Кайзерслаутерна. Славна команда? Славна. Вылетіла, іде. Вылетела, затем зашла, стала сходу чемпионом, а затем опять вылетела. Вот это было еще за царя Гороха. Все равно... Отори Хагель до Греции. Знаете, я опять-таки англоман в плане футбола, да, и поэтому мне кажется, что за каждым английским клубом стоит история. Это действительно потому, что английская лига была основана в 1888 году, то есть у каждого клуба там по определению, почти у каждого клуба история богаче, чем у его европейского материкового европейского аналога. И вот, допустим, в Германии четкий водораздел существует. Вот эти клубы, они с историей, то есть мы знаем, то есть, скажем так, сердце учащенно бьется, когда ты слышишь название. Гамбург, Штутгарт, Вердер и так далее. Не говорил, что там, разумеется, об Аварии. Хотя вот Мюнхен 1860, я думаю, для молодых болельщиков уже никоим образом не считается грандом. Почему? Потому что он давно уже как вылетел, и там и сидит, да? Хотя в свое время Мюнхен 1860 был в Мюнхене клубом номер один. Именно он, а це не буває. Яка часто повторюється в великих містах, не обов'язково за найпопулярніший вболівають. Тобто не дуже тобі подобається, що існує Хофенхайм, а скоро ще Red Bull підніметься, який дає крила. Там, по крайней мере, Лейпциг. Тобто я хоч це великий город. По крайней мере, понимаю, что целая Саксония за этим стоит по-хорошему. И не только живопись и фарфор, да? Поэтому с этим я готов еще смириться, хотя Red Bull вообще интересный проект. Red Bull нужно рассматривать отдельно, нельзя рассматривать отдельно только Лейпциг, нужно сразу же смотреть вместе с Зальцбургом, вместе с другими проектами. Там краще взагалі подивитися на всю спортивну індустрію, яка створена, вона набагато більш успішна, всі ці екстремальні види спорту, які взяли і розкрутили на неймовірному рівні. А потім вже був Зальцбург, який лідер австрійської Бундесліги. Це от та сама тема, яка противна абсолютному більшості болельщиків. Футбол як бізнес. Ми нікуди від цього не дінемося. Ми повинні широкі народні маси в цьому плані просвіщати, для того, щоб вони розуміли механізми цієї гри. Вболівальникам цікаво, як бізнес, коли називають гроші. А коли кажуть, ось є такий механізм, оце не цікаво. А гроші чужі рахувати за любки. Вони не розуміють, як хазяїн клубу може совершенно равнодушно воспринимать, выполнил его клуб определенную спортивную задачу или нет. Да, он, конечно, там порадуется, но у него есть совершенно другие критерии действенности, работоспособности, полезности этого проекта. От з цим приходиться іноді сміритися. А тепер, повертаючись все ж таки до розмови про Бундеслігу, ми згадаємо результати туру, згадаємо, як зіграла і Баварія, і Штутгарт, і Гамбург, і всі інші великі титуловані, заслужені, як завгодно називаєте. Зокрема, як зіграв і Вольсбург, куди перейшов Шурле. Вольсбург поки що йде на другій позиції з дуже таки хорошим показом. Вольсбург виніс в одну калітку Хофенхайм, Шурле відмітився жовтою карточкою у своїм дебютному поєдинку. Баварія на класі виграла у Штутгарта 2-0 в гостях. Это первая победа Баварии в этом году, и достигнута она только в третьем матче чемпионата Германии после окончания перерыва. Взагалі, якось важко очікувався цей поєдинок не через статус суперника, а через те, що спочатку Вольсбург виніс, а потім ще й нічия. І так і по ігрі я не можу сказати, що Баварія щось показала. Наприклад, у Сакаї і Штутгарта був великолепний момент для того, щоб відкрити счет, красивіший удар і красивіший був би гол. Но після цього совершенно розкошну банку положив Робін, а затем фантастичний удар со штрафного нанес Давид Алаба. И все. И игра закрылась. 41-я и 50-я минута. Вокруг перерыва забили два мяча и все. После этого можно было тушить огни, сливать масло. Падерборн зіграв нічию 0-0, а згадаємо, ця команда зараз знаходиться поблизу. Якраз чітко над зоною виліту команда, яка стартувала і, якщо хтось згадає, певний час була на першій позиції. Це фани Падерборна повісили, сфотографували і повісили собі в рамку обов'язково, щоб дивитися, молитися і показувати, що було. Тренер, тоже себе президент, сделали то же самое.
Шальке выиграл 1-0 в пятницу. Тяжелый очень матч у Гладбахской Боруссии. Там Транкильо Барнетта, которого мы прекрасно по Байеру, кстати, помним, да, забил в начале матча. И мне очень понравилось, как на Евроспорте это комментировали, этот матч. Итак, Шальке разгромил Гладбахскую Боруссию со счетом 1-0. Потом, так, надо же оправдать, какой же разгром, если со счетом 1-0. Так, ну, Боруссия не создала ни единого момента, у нее не было никаких шансов спастись. Потом, ну, справедливости ради, скажем, что и Шальке использовал чуть ли не единственный свой момент. Прекрасный разгром. Мало того, що з рахунком 1-0. До речі, дивився я на різку епізодів того матчу. Взагалі не було ніякого враження переваги хоча б однієї з команд. Ну, а результат достигнутий. Роберто Ді Матео щаслив. Вони взяли 7 очков уже після возобновлення чемпіонату і уверенно йдуть в зоні Ліги Чемпіонів. У всякому випадку борються за неї дуже плотно. Є Баварія, є всі остальні. Таков чемпіонат Германії. Які б неудачі Баварія не терпіла в началі 2015 року. Дуже щільна турнірна таблиця, якщо подивитися. Унвертер стояв на виліт. І вже після приходу Скрипника. Побіди, да. І зараз підйом. Сподіваємося на зону Ліги Європи. Как раз ему тот самый Хофенхайм надо переезжать, о котором мы говорили, как о пример. Ну, господи, ну их в самой Германии зовут, если не колхозниками, то крестьянами. Ну, что делать? Ну, не знаю, что такое колгосп. Просто называли. Ну, в принципе, ватниками называют. В Восточной Германии должны немножко соображать что-то по этому поводу, если память еще работает. Это, опять-таки, не в обиду. Хофенхайм очень интересный проект. То есть со своей историей, опять-таки, его нужно рассматривать отдельно, но, наверное, не в рамках этой передачи. Згадали ми про успіхи Вердера, про ситуацію в Бундеслізі, про інші топ-чемпіонати, зокрема у нас і Серія, і Прем'єра. Це все у другій частині після невеличкої перерви. Дочекайтесь! Європейський вікенд виходить на свій другий тайм. В цій студії ми говоримо про найцікавіші події за минулий тиждень. В першу чергу, найбільш яскраві матчі, які відбулися в топ-чемпіонатах. Нагадуємо, що гість нашої студії – це Артем Франков, з котрим ми і ведемо цю бесіду. Але кожен з вас також є учасником програми. Якщо долучиться до нашої акції в Твіттері, може висловлювати свої думки і, відповідно, буде винагороджений автор найкращого посту наприкінці програми «Футбольним м'ячем». Що ж, ми пройшли чемпіонат Англії, пройшли чемпіонат Німеччини, навіть до Голландії, дивовижно, завітали не у кофішоп. А тепер Іспанія. Ти вболіваєш за мадридський Реал, правильно? Я не помиляюсь? Скажем так, я к Испании достаточно равнодушен, но я очень равнодушен к Жозе Моуриньо. И, конечно, шок был для наших реалистов, когда я начал активно болеть за Реал. То есть за мной того такого не водилось, но когда назначили туда Жозе, я, разумеется, стал отдавать предпочтение этому клубу. Ну, а по инерции теперь, разумеется, за ним послеживаю. Но сказать, что меня тянуло повеситься после того, что произошло в субботу, наверное, это будет преувеличением. Все одно маєш болівати, там же Карлето Анчелотті. За твій улюблений Челсі, ну, він був наставником і успішним тренером. У мене якесь противоречиве отношение к Карлу Анчелотті. Хороший чоловік, хороший тренер, но... Вираз обличчя не подобається. Як там от це? Магическая химия или что там вообще должно возникать у болельщика по отношению к определенным футболистам, к определенным тренерам, к определенным клубам. Вот нету этого, не чувствую я. Да, уважаю. Да, хороший мужик. И, судя по всему, любит кушать так же, как и я. Вот, так что, наверное, с ним было бы интересно пообщаться. Но вот как-то вот не то. Вот я ведь Моуриньо люблю и за его эпатаж, за его провокативность, за то, что он мне дает работу. Потому что если бы в футболе было побольше Моуриньо, нам всем было бы гораздо интереснее жить. А вот если бы все тренеры были как Карло Анчелотти, который никогда в своей жизни ничего спорного не сказал, такое впечатление, ни на пресс-конференциях, ни на кого не наехал, ни игрока никакого не обложил, ни другого тренера, ни президента клуба, ни журналистов. Это, ну, скучно же так. Нельзя так жить. Мне иногда кажется, что... Припустимо, пофантазуємо. Анчелотті працює в чемпіонаті України і вивчив трохи українською, і він би починав прес-конференцію, так, піднімаючи лише одне око, і каже, що ну то таке.
Згадайте, хто так робить. Але це не говорить, що він поганий наставник. Отож, Карлето Анчелотті і його Реал. Почнемо з історії, яка трапилася посеред тижня. Це пропущений поєдинок, матч проти Севільї. Матч, який було перенесено через участь Реала у клубному чемпіонаті світу. І матч дуже важливий, тому що в цьому поєдинку команда могла собі комфортний відрив забезпечити, щоб потім вже спокійно виходити на мадридське дербі. Як з'ясувалося, надто спокійно, і проблеми з'явилися. Не стільки ігрові в цьому поєдинку, як те, що, ну, по-перше, ушкодження. Взагалі, з цим є. Є багато проблем у нинішнього Реала. І так, Серхіо Рамос на півтора місяця, Хаміс Родрігес з переломаною пресловутою метатарсою, той самий косточкою на стопі, на два місяці. Ну, Хаміс спочатку забив на 12-й хвилині. Після цього прекрасний момент вже з боку підопічних Унай Емері. Ну, м'яч влучає у стійку. А далі виходить інша людина, Хесе. Ось кого надзвичайно люблять на Сантьяго Бернабео. Свій же. Так, тому що свій. Навіть не Кріштіану, та трибуни підтримують. І забуває Хесе ще в першому таймі, на 36-й хвилині. Рахунок стає 2-0. І після того Реал досить таки впевнено пішов по цьому матчу. Були моменти, здавалося, може бути ще краще, тобто розгром. Але того не трапилося, і Яго Аспас, який повернувся з Англії, все ж таки Ліверпуль – це не його рівень, надто високо заскочив з маленької команди. А тут Севільї він не основний, може допомагати, виходячи на заміну. Що він демонструє? Не будемо забувати, що Севілья бореться за 4-е лігочемпіонське місце в чемпіонаті Іспанії, там вся боротьба ще впереді. Тобто це не просто суперник вийшов погуляти, це не былая слава, коли вони там два кубка УЄФА виігрували підряд. Це іменно серйозний суперник. Тобто Реалу цей перенесений з-за клубного чемпіонату світу матч дав очень нелегко. Это ценная победа. Но дальше началось то, о чем, я думаю, в первую очередь говорили болельщики. Я даже писал о футболе, писал себе на конференции на матч-дэй, что меня больше всего убило. Даже английские сайты сделали матч Реал Атлетика первой новостью. То есть он выбил напрочь матчи премьер-лиги. Ну, вообще, на Западе принято интересоваться только своим чемпионатом. И там, ну, иногда 5% где-то отдавать всему остальному футболу. Где-то там кто-то лазит, непонятно, чем занимается. И вдруг английские сайты и первая новость. Реал Атлетика. Ну, я, разумеется, честно скажу, этот матч напрямую не смотрел, потому что он одновременно играл Челси. Небагато втратив. А ми, до речі, згадаємо не тільки сам поєдинок. Справа в тім, що поєдинок, на жаль, не приніс нам інтриги. Все, що завгодно, але не інтригу. 17-4 счет ударом поворотом в пользу Атлетика. Вообще, можете себе такое представить? Это против мадридского Реала. То есть, это, наверное, такое падение, вот как болельщики Реала сейчас себя утешают, потому что ниже упасть нельзя. То есть, вот после такого удара в дно, по идее, нужно подскочить. Если, конечно, снизу никто не постучит. А можна ще згадати взагалі, що таке мадридське дербі, що ми пропонуємо нашим глядачам, підготувавши сюжет. Отже, що взагалі для Мадриду означає це дербі – протистояння Реала та Атлетіко? Останнім часом про це говорять багато, саме тому, що Атлетіко піднявся. Але сама історія, вона дуже давня. 30 жовтня 1999 року. У матчі 10-го туру чемпіонату Іспанії Атлетіко переміг на Сантьяго Бернабеу мадридський Реал. Прекрасний матч видав форвард матрасників Джиммі Флойд Хассельбанк. У його активі дубль і гольова передача. Як наслідок, 3-1 на користь Атлетіко, який тоді тренував Клаудіо Раньєрі. Хто б міг подумати, що у тому сезоні Атлетіко вилетить із примери, а наступної перемоги у мадридському дербі доведеться чекати 13 з половиною років. Ці роки вмістили у себе 25 матчів, 23 у Ла Лізі і ще 2 у Копа дель Рей. Перевага Реалу виглядала просто шокуюче – 19 перемог. Максимуму, якого добивалися атлеті – це нічия. Таких випадків було 6. Зіркові суперфорварди Атлетіко – Фернандо Торрес, Дієго Форлан, Серхіо Агуеро – так і не змогли привести свою команду до перемоги. Дійшло до того, що вболівальники Реалу написали знущальний банер. У 2011-му під час чергового приниження на трибунах Сантьяго Бернабеу з'явився напис «Розшукується гідний суперник для дербі». Невдовзі Реал отримав такого суперника. Про переродження Атлетіко, коли його очолив Дієго Сімеоне, сказано чимало.
воно й досі відбувається на наших очах. Питання перемоги у дербі для матрасників стало питанням часу і вирішилося доволі швидко. З четвертої спроби підопічні Дієго Сіміоне здолали Реал. Сталося це у фіналі Кубка Іспанії 2013 на стадіоні Реалу. Голи Дієго Кости і Міранди принесли смугастим трофей, а ще посприяли звільненню Жозе Моуріньо. 2-1. Чорна серія Атлетіко у мадридському дербі обірвалася на позначці 25 матчів. Після цього про домінування однієї команди вже не йдеться. При Дієго Сіміоне Атлетіко провів 15 дербі і втримує рівновагу. 6 перемог, 3 нічиї і 6 поразок. Принципові суперники в останні два сезони перетинаються частіше, ніж будь-які інші вороги у Європі. Примера – Копа дель Рей, Суперкубок Іспанії, Ліга чемпіонів. Якраз фінал Ліги чемпіонів – остання приємна згадка для фанів Реалу за участю Атлетіко. Гол Рамоса перевів гру у додатковий час, у якому королівський клуб виграв найпрестижніший клубний трофей. Після цього суперники провели вже 6 матчів. І що таке перемога у дербі, здається, потроху забуває мадридський Реал. Вот так нужно мстить за поражение в финале Кубка Чемпионов. 6 матчей, 4 победы Атлетика и 2 ничьи, которые, в общем-то, были равны поражению для Реала, потому что в первом случае он проиграл Суперкубок Испании, а во втором случае он вылетел из Кубка Испании. Можна, звичайно, згадувати і попередні поразки саме в Копа дель Рей. А вболівальник Реала скаже, та ні, нічого, це навпаки, це дуже добре. В першому колі, коли команда програла, що потім почалося? Зелена смуга. Це суцільні перемоги мадридського Реала, які і вивели його на перше місце. Безусловно, тоді було пораження Реал Сосьєдад і Атлетіка. Казали, що Реал вовсю лихорадить, а потім це опять появилась біла машина, яка просто почала всіх громити. А зараз ми бачимо, як Реал на повному ходу в'їхав серйозний ігровий кризис. Очень много, конечно, говорили о травмах трьох основних защитників. Реал сыграл без Каентрао, без Пепе і без Серхіо Рамоса. Без Марсело, назвав. Каентрао якраз-то і замінив Марсело. В итоге экспериментальное сочетание в центре обороны сыграло совершенно кошмарно. Это Начо и Варан. Их возили как хотели. А более того, Симеоне разработал, как он сам потом признался, специальную тактику игры на правом фланге. Он создал там такой, я бы назвал его, самолет Ан-3. Хуанфран, Гризман и Туран. И вот они там втроем рвали Каентрао, который действительно, защитник, прямо скажем, такой себе. Единственное его достоинство, мы его отдельно не любим, потому что он не дает играть сборной Португалии нашему Витарину. На Антонишу. И смотрим, что делали. Удар Тиаго Мендеша. Мяч выскакивает из-под игрока Реала и становится неожиданностью для Касильяса. В принципе, сложно не повесить на Икера этот мяч. Супергол Саула Нигеса. Проход Сікєри і совершенно фантастичний. Тут потрібно ще наголосити, що Саул вийшов замість Коке, коли той травмувався. Більше того, Саул не дограв цей поєдинок. І багато хто називає його найкращим футболістом цього матчу. Він зіграв щось там 60 з хвостиком. Опять-таки красавець, воспитанник Атлетіка, любимець місцевої публіки і клієнт суперагента Жоржа Мендеша. Кстати, Тіаго Мендеш і Саул теж його клієнт. Так що можна сказати, що перші два м'яча на счету цього знаменитого португальського агента. Грізман забуває 67-му хвилину. Пробиває Варана на стойки. І четвертий м'яч, це вже Фернандо Торрес поучаствовав, який вийшов на заміну. Це вже розгром. Суть в чем? То есть Атлетика сначала даже слегка напрягся. Мы ведем 2-0, причем уверенно ведем игру. Что делать? Стоять в защите. И на определенном этапе они понимают, что Реал настолько никакой, что нужно просто идти и добивать его. Что, собственно, они и сделали во втором тайме. Потому что Реал-то был, в принципе, в боевом составе. Бейл на месте, Бензема на месте, Роналдо на месте. Но они ничего создать совершенно не могли. И тут мы вспоминаем еще об одной ключевой для Реала травме. О том, что по-прежнему нет Луки Модрича. И вот этот игрок для Реала, я считаю, столь же незаменим, примерно как и Сеск для Челси. Там є ще одна важлива людина, та, яка знаходиться на полі, я вважаю, все ж таки Крос, величезне придбання. Коли є і Крос, і Модріч, це інша історія, абсолютно. Совершенно верно. А зараз Анчелотті вынужден після такого кошмарного начала оставляти фактично одного Кроса, бросати сили в атаку. Їх просто-напросто розривають, вони проігрують всю боротьбу в центрі поля.
И вынужден Анчелотти потом опять менять свое решение и выпускать опорного полузащитника. Кстати, Хидира, по-моему, тоже получил травму. То есть у Реала... травма, а это взагалі. У Реала все время сужается вот эта скамейка запасных. И мы видим, что все эти мифы о двух командах, о двух составах, это действительно не более чем мифы. Это болельщицкие байки и то, о чем любят поговорить тренеры и президенты в свободное от серьезного общения время. Нет ни у кого двух команд. Нет такого клуба на планете, который мог бы выставить два достаточно хотя бы близко равнозначных состава. И Реала это касается по полной программе. В конце концов, проблемы Реала нарисовались не сегодня. Одна тема, что Диего Симеоне, похоже, четко уже изучил игру Реала и знает, как его побеждать. Вот с Барселоной у Симеона не получается сейчас. Наоборот, такое впечатление, что Барселона, в свою очередь, расколола орешек под названием Диего Симеоне. Луису Энрике это удалось после определенного кризиса. Но о Барселоне, я думаю, отдельный разговор. Симеоне знает, потому что его игроки сражаются на поле так, что для Реала это всякий раз словно становится откровением. И плюс ігрові проблеми Реала, обозначившися з травмою Модрича. В тому і різниця, що кожного разу до того Атлетико вигризав перемоги. А тут команда вийшла боротися, а не потрібно нічого більше робити. А це був класичний винос тіла. І ми повертаємося ще й к третій темі. Судя по всьому, у Реала нарисувались внутрішні проблеми. Назвати їх як психологічними, либо проблемами в колективі. Ну от як-то нехорошо. Пам'ятаєте, ми Лоріньо завжди долбали за те, що він не знаходив контакту з Касільєсом. Нехорошо там попахивало из раздевалки. Безусловно, это Жозе на этом провалился в Реале, не выиграв ничего в последнем своем сезоне, в частности, и вообще не решив те задачи, для которых их приглашали. Анчелотти навел этот порядок и выиграл Кубок чемпионов, сделал долгожданную Десиму. А сейчас мы снова говорим о том, что там что-то происходит. Это вот эта история с Бухаловкой в честь 30-летия Роналдо, на которую игроки отправились сразу после 0-4. Ну, опять-таки, выглядит она достаточно нехорошо, и я думаю, что сейчас все недоброжелатели Реала вкусно кушают. То есть они получают, как говорится, профит большой от того, что происходит. А можливо, це якраз і перебільшення? Ну, поїхали вони святкувати. До речі, так ніхто не писав і не показував, що вони чисто так вже по-человечески можна понять. Я сам присутствував, ну, от була така історія, день рождения Андрія Гусіна. Светлая ему память, он пришелся на день ответного матча Кубка УЕФА с Бешикташем. И «Динамо» тогда вылетело. «Динамо» вылетело, сыграли дома 0-0, такая была тягучая морозная игра, в принципе, без особых моментов. А нам нужно было 1-3 после Стамбула отыгрывать, не получилось. Ну, сами понимаете, какое может быть настроение. Но делать что-то на следующий день уже нельзя, потому что футболисты моментально разлетаются в отпуск. Это последний матч года. Ну, был день рождения, да. Поверьте, что никто там улыбками особо не сиял по той простой причине, что на футболистов очень давил этот вылет психологически. Но что делать? Не поздравить товарища тоже как-то неправильно, нехорошо. Поэтому по-человечески я это понять могу. Но у них это все почему-то становится предметом обсуждения в желтой прессе, почему-то вываливают видео. И такое впечатление, что самим футболистам это нравится. А у нас, разумеется, это было тихо, камерно. И в кругу своих. Там це бізнес навколо всього. Навіть фотографії з якоїсь приватної вечірки. Все це частина публічності. Я би ще не удивився, якщо б Роналдо загнав кому-небудь права за зйомку свого дня рождення. І це правильно. І це взагалі ідеально було. Ну що ж, проблеми Реала, до речі, я думаю, що всі ми отримаємо відповідь, чи є насправді ці проблеми у Реала 22 березня. До того будуть напіввідповіді, будуть сумніви. А 22 березня матч на Камп Ноу проти Барселони. І ось тоді з'ясується, добре, погано, є там проблеми. Чи заграє на той момент вже Кріштіану Роналду, який, вочевидь, в цьому поєдинку був ну зовсім слабий. І не тільки. Да, у нього зараз видні проблеми. От щось у нього відбувається. От у нього був вже такий момент, коли він почав плакатися, щось все його не устраює. І ось зараз він точно так же виглядить. Він раз проіграв боротьбу, потеряв м'яч. Ну, бувають у нього времена, коли він в цій ситуації сцепляє зуби, біжить, відбирає від м'яч і все одно своє бере, своє забиває. А здесь он как потерянный. И вся команда как потерянная. Руки опущены вдоль туловища и, цепляя ногу за ногу, бредут в оборону. Вот Артема, вот. Мабуть, він важкий золотий м'яч. Його так носити? Потім крепатура і так саме руки опустились. Не перший же. Навіть, ні, може, проблема в тому, що їх слишком много. Це найочікуваніший. Його потрібно було вигризти у Месі. Скільки років монополії Месі і
потім відібрати. Но я прошу вас, дорогі телезрителі, от не надо злорадства. Знаєте, от, ну не люблять у нас багатих і не люблять тих, хто много всього виграв. Да? Я от так і чувствую, що дійсно от, золотой м'яч, там Хамес Родригес забив самый красивый гол, там куча игроков вошла в символическую сборную по итогам года, а злой Атлетико, который не получил ничего, их игроков не включили в сборную, Диего Симеоне не дали лучшего тренера. Хотя, как вы думаете, что сложнее, выиграть чемпионат Испании с мадридским Атлетико или чемпионат мира со сборной Германии? Я утверждаю, что Атлетико пришлось сложнее. Не говоря уже о том, что они чуть не выиграли Кубок чемпионов, остановившись в минуте. Там, я не знаю, в каком-то даже не полушаге, а там где-то полстопы, да, сумасшедшие совершенно победы. Там просто у Атлетика свое проклятие, он не может выиграть Кубок чемпионов. У него на роду, по-моему, написано, что не должно случиться. Так вот, здоровая спортивная злость. То же самое, что великий Валерий Васильевич Лобановский всегда говорил: мотивация, мотивация, еще раз мотивация. Всегда она была на первом месте. Вот мотивация у игроков Атлетико намного выше, чем у игроков Реала. Ну, Атлетико, в принципі, демонструє, як на мене, прекрасний результат зараз, тому що команда стрибнула набагато вище своєї голови в минулому сезоні. Набагато вище. І вони не провалились. А на цьому сезоні вона ще не прекратила боротьбу за чемпіонство. Да, вони чуть-чуть відстають по очкам, но вони борються і демонструють свою ігру. При тому, що вони не покупають дорогих футболістів, вони дорого продають. Їх головний нападаючий ушов в Челсі. Простите мене, пожалуйста. Ну, дійсно, ушов в Челсі. Ну, що ж тепер робити? Но вони справляються без него. Справляются. Оказалось, что все, команда закончится. Ведь Атлетико предрекали чуть ли не опуск в середину таблицы после этого. Мол, придется там за зону Лиги Европы бороться в лучшем случае. А они по-прежнему на коне. Они в Лиге Чемпионов очень неплохо выглядят. И вообще команда со всех сторон хороша. Ей бы еще с комплексом Барселоны разобраться, наметившимся в последнее время. А можливо, ще прийде такий форвард. Ось ми згадали, що субота стала успішною не тільки для Дієго Сімеона, а ще для його сина. Той виграв молодіжний чемпіонат до 20 років Південної Америки. Так. Аргентина дуже уверенно виграла цей турнір. Тут я зроблю одну маленьку поправочку. Кстати, младший Сімеон грає нападаючого, що удивительно, да? Коли смотришь на його папу і знаєш його, і знаєш більш-менш його ігрову біографію. Виглядає він... Так, це не колумбійців, це еквадорців. Це Колумбія. Це вони грають проти Колумбії. Колумбия заняла второе место, кстати, и этот матч был важнейшим. В финальной группе там две стадии. Сначала две группы, потом собираются по три команды в группу из шести. И вот это вот финальная стадия. Аргентина выглядела на голову сильнее всех, и она обеспечила себе победу за тур до конца. То есть как раз 7 февраля они, в принципе, могли отдыхать, но все равно обыграли Уругвай 2-1. А Симеоне-младший стал лучшим бомбардиром этого чемпионата. День двух Симеоне. В день двух Симеона он забил 9 мячей в 9 матчах и отдал 2 голевые передачи, что ого, 4 дубля сделал. Щоб нас не звинувачували, що ми відволіклися до Південної Америки, зовсім у нас європейський вікенд. А, слушайте, ну ніякий європейський футбол без Южної Америки не существує. Уберіть із Європи Южну Америку, що нам останеться. А Джіо Симеоне ще не грає в Європі. Скажу так, що незважаючи на те, що він став найкращим бомбардиром турніру, там серед найкращих футболістів того чемпіонату є Корея, який належить Атлетико, взагалі там не грає, дивовижна людина, виграв Лібертадорес, влітку перейшов до Атлетико, відразу травмований, просидів, не грав, поїхав на молодіжний чемпіонат, все виграв. А возвращаясь к вопросу трансферу, сейчас Атлетико очень плотно интересуется как раз центральным защитником вот этой молодежной сборной Аргентины Маману. Вот как раз вот товарищ Симеоне. Я вот и думаю, может быть, он папе как раз присоветует там игрочков. Вообще, класно. Бесплатний агент. І це все Ріверплейт. Той самий Ріверплейт, в якому грає його син. Совершенно верно. Где пока не играет и близко в основі, но йому 19 лет, Симеоне. Давайте все-таки не забывать. Ну, так що Джованні Симеоне, запомните это имя. І ми намалювали картину такої собі тотальної змови. Все пов'язано, і всі кудись переходять, і все це крутиться. Ви знаєте, навколо. Футбол – це большая деревня. По-моєму, ми неоднократно в цьому убеждались, що от примерно як о чому Франкова не спросив, він все к Челсі сведет, да, вопрос? Ну, воно ж само по себе виходить. І точно так же можна. Це футбол, він, по-моєму, ілюструє теорію шести рукопожатий вообще в найлучшому виді. Здесь даже не шесть нужно, здесь двох достаточно, і ти вже от Боки Хуніорс раз смотришь, і вже в Динамо Київ. Или в металісті. Ну, а ми перейдемо все ж таки до це я на Тарсіглірі намікаю. Одного гранда чемпіонату Іспанії – це Барселона. Вона грала проти Атлетіка з Більбао на Сан-Мамесі. Були все ж таки сподівання у тих, хто проти Барселони, що там буде втрачені очки. Того не трапилось. А що ж відбулося в цьому поєдинку? Матч виявився результативним, що вже приємно. Суарес нарешті забиває. Незважаючи на те, що і у нього не все виходило в цьому поєдинку.
Згадуємо, як забив Лео Месі. Тоже со штрафного, но с рикошетом. Вообще в Испании было много рикошетов, там начудили прилично в этом плане. В общем, Барселона достаточно быстро забила два мяча. Это Суарес обыгрался с Месси, положил. Перед этим Суарес, как обычно, не использовал совершенно сумасшедший момент, если не ошибаюсь, 2 метра пробивал головой. Это за ним водится. Он пока еще не полностью адаптировался, конечно, в Барселоне. И Барселона так принялась подсушивать игру. Во всяком случае, во втором тайме Атлетико уже очень плотненько атаковал. Вот Сан-Хосе добивает удар Адурица, если я не ошибаюсь. Микель Рико. Рико. Прошу прощения, да. Ну і потім Барселона відразу забила, тобто пропустила на 59-й, забила на 62-й. Это автогол чистейшей воды. Месі удар не вийшов, він взагалі непонятно, що зображав. Але теж атака, і Суарес, і Неймар. Неймар відволікає, Месі пробуває, так, від Демаркуса м'яч залетів. Неймар міг забити значно більше, аніж один м'яч, який в підсумку на його рахунку. Ось тут він відзначається. Взагалі Атлетика, по-моєму, так перепраздновала той гол, свій перший, коли він забив, що просто розвалилась команда. Після цього Барселона там могла і більше наколотити. Це ж все на узенькому временному отрізочку. Ось зараз ось ці 4 м'яча залітають, вважайте, це 6 хвилин буквально. Так, тут з голку кута пробуває у нас Аріц Адуріц. Ось хто стабільно забуває, щоб не відбувалося. Браво, по-моєму, пустив, взагалі-то. Я думаю, що це взагалі завжди удари з острого угла. Вопроси к вратарю обов'язково намічаються. Ну, не так це було существенно. Ще вилучення у складі Атлетико. Не сказалось. Ну, я думаю, не убив суддю, похоже. Ці нерви, вони лише від розпачу, тому що було за що. Педро делає вистріл милосердя. Дивовижний футболіст, який далеко не завжди в основі, я не говорю нині, а взагалі. Постійно він десь на межі основи. Чи то він перший резервіст. Тому що йому вічно конкурентів покупають мільйонів за 80. А найголовніше, людина вже скоро сотню м'ячів заб'є за Барселону. Вот так і незважаючи на свій статус. Ну, класичний суперсап тоді виходить. Обратите внимание, мы писали о кризисе в Барселоне. Я сам писал достаточно большой материал. Помните, когда уволили спортивного директора Андони Субисаретто? Когда газеты полнились рассказами о конфликте между Луисом Энрике и Месси. О том, что Месси не явился принципиально на тренировку. О том, что Барселона разваливается. О том, что в Барселоне кошмар. Им же трансферы запрещены из-за просчетов менеджмента. Семья Месси судится по налогам. Это трансфер Неймара. Это вообще под микроскопом разобрали, причем насчитывают суммы. Я не удивлюсь, если через некоторое время окажется, что Барселона заплатил за него 250 миллионов евро, как минимум, а там и дальше пойдет. Потому что ловкость рук и никакого мошенничества, получается бухгалтерия. И вдруг, с чего все начинается? С победы Барселоны над Атлетико. Вот буквально перед этим все кричали, что кризис в Барселоне достиг своего пика, и сейчас Атлетико докажет. Но Барселона выходит просто зверевшая какая-то, разрывает Атлетико в начале матча, доводит до победы ту игру уверенно, 3-1, если не ошибаюсь, тогда победили. И после этого побеждают. В кубке выбивают тот же самый Атлетико, 5 побед в чемпионате. Хоча и сейчас между Реалом и Барселоной 1 очко, и впереди Эль Классика на Камп Ноу. И хотя при этом еще никто не сказал, если говорили перед матчем про Атлетико, що не розмовляють між собою Луїс Енріке та Месі, ніхто не говорить, що зараз вони почали між собою розмовляти. Звичайно, вроді би нічого не змінилось. Да. А просто вже команда виграє. А стоїть команді проіграти, як знову вспливе на поверхність все. Ну не може ж бути так, що увольнення спортивного директора оказало таке целебне воздействие на клуб. Кстати, сьогодні об'явили об увольненні тренера Барселони Б, звіснішого Еусебіуса Кристана. Тоже, это как? Вот, имеет какое-то отношение к происходящему? Потому что бедная Барселона Б сегодня на 17-м месте обитает. Хотя мы помним, что она ее выигрывала, и не пускали ее точно так же, как в свое время не пускали Динамо 2 в высшую лигу, потому что не могут. Нельзя по регламенту, да, совершенно верно. Хотя я думаю, что Барселона Б уж точно не стала бы сливать Барселоне, а наоборот бы ела бы траву, грызла бы землю и делала что угодно, чтобы показать. На счастье, в Испании вистачає команд без других складів и мадридського Реала, який, щоправда, виступає гірше. Отож, ситуація з результатами в поточному турі Ла Ліги наступна. Не лише Реал, Барселона та Атлетико там виступають. Депортіво виграв у Ейбара 2-0, команда, у якої достатньо було проблем. Віарал переграє Гранаду теж з рахунком 2-0. Серед інших цікавих результатів достатньо помучилася Валенсія в матчі проти Еспаньола. Более того, не без везения. Еспаньол запорол кучу моментов, особенно там, выдающийся эпизод с участием Стуани был с его промахом с 2 метров. Оказывается, все в футболе бывает.
Так что, ну, Валенсия умеет. Вот так вот, в общем-то, в тех играх, где ничего не светит, тем не менее, брать 3 очка. А это уже признак класса команды Нуно Еспіріту Санто. Севілья програла і другий поєдинок цього тижня. Тепер вже зовсім не Реало. Таким чином випустила вперед Валенсію на місце, яке дає можливість виступати в Лізі Чемпіонів. Парадоксальне, противоречиве впечатление оставляет игра Севильи под руководством Унаи Емери. Тренер то толковий, но иногда такое впечатление, что заигрывается в тактику и... Але завжди імпульсивно, завжди при цьому висока динаміка, те, що залишать, і як він себе поводить. Здається, ця енергетика просто продається. Ну, то є все-таки класичний іспанець. І навпаки, там, де він не міг продати свою енергетику в московському «Спартаку», де все це йшло в простір, у повітрі, і нічого з того не вийшло. Тобто, по-моєму, його там не поняли, що називається. І він, мабуть, не поняв. І це, знову ж таки, повертаючись до ментальності, ми говорили про Віктора Скрипника. Людина, яка дає емоційність, а всі дивиться, що з ним. Хто його вкусив, бідолашно. Переходимо до Італії, тобто теж в теплих краях залишаємося. В Італії цікаві були матчі Кубку. Це чвертьфінали, які дали нам ще двох учасників півфіналів. Справа тім, що в чемпіонаті значно менше цікавих подій. Ну і визначилися, ще долучилися дві команди, долучилися до Лаціо та Ювентуса. Рома грала проти Фіорентини. І в цьому поєдинку дубль Гомеса приносить успіх. Внезапний дубль Маріо Гомеса, який дуже довго не забивав. Тобто він дуже довго лічився, після того, як перестав лічитися, не забиває. І вдруг в цьому матчі неожиданно став головним героєм, протагоністом. А Рома, вона суттєво підсіла. Ми бачимо, що матч за матчем, проблеми і ще раз проблеми. Вони втратили реально шанс боротися з Юве за чемпіонство, і це, схоже, психологічно добило команду. Вообще в чемпионате Италии как-то так распределилось явно. Первое, второе, третье место достаточно ясны. Ну там, а зачем бороться за четвертое? Кто-нибудь может мне объяснить? Вот что дает четвертое место в чемпионате Италии? Только тот факт, что оно четвертое. В цьому поєдинку у нас Гомес відзначився двічі. Нам показують епізод насправді важливий, який міг суттєво вплинути з іншим суддівським рішенням, але маємо те, що якраз відбулося. Гомес забиває вдруге, до речі, вдруге йому асистував Мануель Паскуаль. І з рахунком 2-0 Фіорентина виграє. Значно кращі результати, та й по грі вона вже не виглядає настільки розібраною, як на старті цього сезону. Великі очікування після успішного минулого сезону. Похоже, Фіорентіна, несмотря на потерю Квадрата, виглядить дуже навіть нічого. Більше того, вона побіждає і в чемпіонаті. Залишився тренер, який зібрав весь цей механізм. Добре, він у нього розвалився. Дуже дуже інтересний тренер Вінченцо Мантелла, за яким стоїть посмотрети. Вінченцо Мотелла і Рома як окрема цікавинка цього поєдинку. Совершенно верно. Окрема інтрига. Всегда, коли грає тренер проти своєї бившої команди, яка стільки зробив, ах, як він празнував голи. Аеропланчик. Зараз вже так не літає. Літають його футболісти, дають результат. Іншим ще учасником півфіналу став Наполі, який мав собі за суперника Інтер. Мабуть, немає більшого розчарування, аніж дві міланські команди зараз в Італії. Інтер і в чемпіонаті ми поговоримо про іншу. Так ось поєдинок, в якому було забито лише один гол. І насправді, ось, які знаменитості тренери. Інша справа, що одного зовсім Рафа нічого Бенітес. Не йде. Который тоже работал в Англии, и Роберто Манчини, англичане такие. Як же не згадав ти, що в Челсі працював Бенітес, і більше того, вигравав дещо. Ну, все-таки в Ліверпулі він і виграв більше, і працював довше, можна сказати. Лігу Європи, а це мелочі. Наполі не пропустив, що важливо для команди, де бракує класних виконавців саме позаду. Ігуаїн забуває на 90 плюс 3 хвилині, тому ось такі емоції у Гонсало Ігуаїна, що все могло повернутися і значно важче для його команди. Таким чином ми маємо склади півфінальних пар. Фіорентина зіграє з Юве і Лаціо матиме за суперника саме Наполі, підопічних Рафи Бенітеса. Буде цікаво, якщо мені б хотілося, щоб Рафа Бенітес виграв Кубок Італії. Чому? Насправді йому дуже важко працювати. Цей жорсткий конфлікт з президентом, який враження, що просто хоче його вижити. І на сам кінець чемпіонство нереально. А ось
грюкнути трошки дворів. Вообще, Рафа Бенитес, вот мне кажется, он не из тех, он не из любимцев публики. Ему очень сложно налаживать, он не умеет налаживать контакт. А уж публика в Неаполе очень специфическая. А уж менеджеры вообще в Италии – это отдельная песня. И Де Лаурентіс серед них, не скажу, що найстрашніший, ні, там в Палермо мешкає один такий, що набагато веселіший. Але у Палермо вообще пострашнее, но в мафії теж своє. Ой, мафію сразу, разумеется, вспомнила. Говорит, так вот в Неаполе теж свої розборки по этому поводу. Ну, а ми приходимо до центрального поєдинку в серії А. Це був матч, ну, припустимо, в 90-ті взагалі весь світ би дивився цей поєдинок Юве-Мілан. А зараз, в принципі, я так на цей матч смотрел, ну, виграє Ювентус. Ну, посмотрим. Вопрос тільки в способі достижения этой победы и количестве затрачених Ювентусом усилий. Во всяком случае, любой другой результат, кроме победы Ювентуса, согласись, був би просто неожиданностью. І Юве йде спокійно до чемпіонства. Щоправда, ось з цим голом багато було дискусій, тому що Ми просто не побачили правильний повтор. Не знаю, я теж не бачив точний повтор. Мені сказали ребята, що там все було чисто, коли убігав Тевіс. Ну, оставимо це, в кінці кінців. Ну, те, що показали під час трансляції, там виглядало на офсайд, чітко на офсайд у Тевіса. Після того вдається зрівняти на 28-й хвилині Антонеллі. Ну, а Юве свої голи ще забуває. Це Бонуччі. І причому таке впечатлення, що от Мілан спеціально сам собі їх привозить. Там неудачно сыграли і полеві ігроки, і вратарь вибив не слишком. Ну, нате, получите. Тевес цього разу виступає як асистент. Маленький Тевес скидає головою. Теж дивовижно. Хоча вдамо йому належне. Хоча ми знаємо, що не стільки рост в таких ділах важен, скільки пригучість і правильний вибір моменту для прыжка. А в цьому ще епізоді і сміливість, тому що там його міг добряче зачепити суперник. М'яч добре відскочив для Мурати. Альваро Мурата, який сидів глибоко в резерві мадридського Реалу, зараз забиває і робить це. Можно сказать, еще регулярно за Юве. Ну, тут надо сказать, что, конечно, Милан очень серьезно меняется, очень серьезно перестраивается. Много игроков приходит. Это совершенно, в принципе, другая команда должна быть. Единственное, Филиппо Инзаги. Но для меня его тренерские способности – загадка. После эксперимента с Зеедорфом ничто не должно нас удивлять. Инзаги все-таки вчився и працював, неважливо на якому рівні, тренером. А Кларен Зеедорф – прекрасна людина и, можливо, потенційно тренер. Более того, очень неглупый мужик. То есть его интервью всегда было просто прекрасно читать. У меня такое впечатление, что Берлускони именно этим и впечатлился. Он решил, что если человек умный, то уж как-нибудь он и в тренерской профессии разберется сходу. Умный, футбольный, да что еще надо. Врешті-решт, тоді можна взяти якогось лауреата в наукових ступенях і спробувати в Мілані. Після всіх лучше писателя Нобелівського. Нобелівського немає. Хоча там вічно такі загадочні персонажі цю премію беруть. А письменник є Пеп Мел, який працює з Бетісом. Ага. Він пише книжки, до речі, книжки в стилі десь Дена Брауна. Да, согласен. Я ти планочку так нарисував. Ден Браун. Ні, він я з тобою согласен. Я говорю, що він класний тренер, а ось писати, можливо, не варто. А можливо, він колись все ж таки створить щось набагато краще. Ми ж подивимося на результати в Італії після цього туру, що маємо, які підсумки. А відповідно, потім і на лідерство Ювентуса. Куди ж без цього? Результативний тур получился. Обратите, пожалуйста, внимание. Матч Пармы и Киева перенесен из-за непогоды. Там в Парме свои процессы творятся. Жалко этот клуб, конечно, стоящий откровенно на вылеты без особой перспективы. Хоча, можливо, все ж таки нові власники, щось зміниться не в цьому сезоні, безсумнівно, а поки що потрібно прощатися. Фіорентина, котра виграє іще один поєдинок, цього разу проти Аталанти, 3-2. Сампдория, Сассуоло. Сампдория сейчас в явном кризисе, никак не может заиграть. 1-1 против Сассуоло, у которого отсутствовали по разным причинам сразу три основных форварда. И ухитриться не обыграть эту команду. А эти три форварда фактично и роблят команду великою мірою. Совершенно верно. Без Сансона и Дзадзи, дуже важко щось, и Берарді, врешті-решт. Юве – лідер. Дивіться, яка відстань. 7 очок. Рома, далі Наполі. Ось Наполі, можливо, ще й з Ромою побореться. Ну, от смотрите, чітко розподілюються ролі. Да? Перше, друге, третє місце, а там далі група йде в група тих смугастих купальниках. В полосатих купальниках, да-да-да. Вона там непонятно за що бореться. Парма – 21 поєдинок, 9 очок. Це найкраще говорить про ситуацію. Щоправда, і Кєво, і Чезена дуже мало набрали.
Ну вот Парме сейчас как раз нужно обыгрывать Кьеву и посмотрим, на что способна эта команда. А вообще же непонятные отношения с собственниками. Сейчас говорят о том, что уже группа российско-словенских бизнесменов прикупила Парму. То есть это значит, что там все будет меняться. Но трансферное окно уже закрыто. Что теперь? Свободных агентов набирать по миру или что? Совершенно непонятно. То есть, ну, возможно, что серия Б пойдет ей на пользу. Зараз, до речі, там матч грається Лаціо-Дженуа, поки що результат 0-0. Немає забитих м'ячів, це з поточних новин. Ми ж згадаємо чемпіонат Франції. В першу чергу, до речі, він нам не ПСЖ цікавий, тому що Гінгам. Совершенно. Київський Динамо, найпопулярніший. Ну, звісно, матч Ліон-ПСЖ, це важно з точки зрення лідерства. 1-1 вони зіграли, Ібрахімович забив з пенальті. Но нас-то Гінгам інтересує. А Гінгам грав проти Монако, того самого, який виступає в плей-офф Ліги Чемпіонів. І в цьому поєдинку ось нам продемонстрували спочатку сейв прекрасний воротаря. Потім епізод ось моменти вилучення Мустафа Діало. Це 21-ша хвилина, щоб ви розуміли той момент, коли Гінгам залишився без одного футболіста. І команда все одно виграє. 51-ша хвилина. Дуріан Левек відзначається. О, не він, а, звичайно ж, лідер атак. Найголовніша там персона, Клаудіо Бевю, ось він і віддавав. Красавець. Результативно. Динамовці, на заметку, слідіть за ними. Ой, непрості це, ребята. Скажімо так, у мені зараз оптимізму, мабуть, чуть менше, ніж було при жеребьовці, коли я узнав суперника. Надзвичайно в'язки. Ну, в'язки – це характеристика більшості клубів у Франції, але прагматичні максимально. Це Гінгам, футболісти цієї команди, як вони діють. І Монако, відверто скаржився наставник, як грати з командою, яка повністю закривається, яка здобувши перевагу. А ми страшно тяжело граємо проти команд, які вміють закриватися. Це ж наша роль. Коли у нас відбирають нашу роль, ну, тобто, ми не так добре вміємо грати в футбол, як заважати це. Ну, где-то так, можна в розмірі диссертації поспорити на цю тему, звісно. Я все одно вважаю київське «Динамо» фаворитом. Головне, наверное, его фаворитизм во многом связан с тем, что у нас вообще настроение повысилось у болельщиков киевского «Динамо» после того, как команда заиграла при Сергее Реброве. Команда-лидер. Да, при всех оговорках на то, что происходит у нас в стране, «Динамо» выглядит лучше. Это сказывается и на Еврокубках, и на выступлении в чемпионате. «Динамо» стала побеждать тех, кто обыграл «Шахтер», обыграл «Днепр», уверенно. Ну, давайте с вами. В Еврокубках выглядело хорошо, за исключением одного матча провального, который, я надеюсь, послужит для нас жестоким уроком, я, разумеется, о выезде в Ольборг. Да, я прекрасно понимаю, что в феврале команде очень тяжело будет играть, потому что у нее нет игровой практики, а ее ничто не способно. Никакие тренировочные сборы, никакие спарринги не компенсируют официальных матчей. І тим не менше, я вірю в вас, ребята. Тим паче, що ніхто не знає, в якому стані підійде той же Гінгам, можливі, і травми, все, що завгодно. У них те, що вони зараз борються, і те, що команда на нормальній позиції, як для себе маленького клубу знаходиться, це відбирає дуже багато сил. Ми дивимося результати туру, згадуючи також, що і ПСЖ насправді мав великі проблеми, величезні з Ліоном, і ігрові показники, просто форма відверто не вражають цієї команди. А якою командою це радує? Правильно, це радує Челсі. Форма ПСЖ, тому що їм на Челсі грати з ПСЖ. Врешті-решт і Ліон це радує. Ліон є лідером, Марсель також зіграв тут в нічию, хоча міг би скористатися помилкою. Ось дивіться, Гінгам на 10-й позиції у французькому чемпіонаті. Тобто перша тройка дружно зіграла в нічию. Ну, ясно, что все равно именно эти три команды между собой и выяснят. Евіан, Ланс и Мец находятся в зоне вылета. Щоправда, никто из них не безнадійний. Навіть Мец с 21 очком. Потому что Лоріан, Тулуза, Бастія, там и Кан. Ну, десь, мабуть, до позиции Реймса еще можно припускать, что будут проблемы. В общем, все они чувствуют себя гораздо лучше, чем Парма. Ну, если вимірювати у Пармах, то ну, яка команда настільки провалюється? Одна Парма плохого настроєння. Одна Міллі Парма, Санті Парма, Деце Парма. Нагадаю, що ми завжди заохочуємо наших глядачів брати участь в програмі за допомогою Твіттера. І кожного разу визначаємо переможця. Отож, за підсумками цієї програми, дочекайтесь, хто отримав цю нагороду за найкращий твіт. Та вже я меж давно утащив. Видите, його нету в кадрі.
Все, так. Ти розкриваєш наші корупційні схеми. Ну, навіщо так робити? А мені підказують, що ось цей твіт, наскільки я розумію, і отримує винагороду. Той, що ви бачите на своїх екранах. Ми ж хочемо вам, шановні глядачі, нагадати, які найцікавіші події наші канали пропонують переглянути в прямих трансляціях впродовж цього тижня. А який вопрос, кстати, був? Я сосліпий не увидів. Наші редактори все чітко відстежують, я теж не встигаю все побачити. Розподілення все ж таки функцій. Ось, вот, інтересно, яка реакція на суму трансферу Бані і Квадрата у отца Коноплянки? Ну, чувство юмора оцінює. Певне є. Это болезненная тема, о которой мы бы говорили, но мы ж у нас же Євровікенд, да? А Україна, вона хоч і в Європі, но вроде как отдельно. Ну, ми Україну постійно чіпляємо, але коли там є поєдинки і трансфери. Трансфера Коноплянки немає, тож і Україну не взяли. Ну, я сразу по поводу трансфера Коноплянки скажу своє мнение. У мене нет возможности заглянуть, что творилось в голове у Коноплянки. И что было главной причиной того, что трансфер не состоялся? Где там материальные соображения, где моральные, о том, что он хочет играть в Англии? Вот, скажем так, если сыграла главную роль вторая причина, то это хорошо, это достойно. Если все-таки вопрос был в зарплате, ну, в общем, я надеюсь, что действительно Евгений отказался от этого трансфера, потому что он хочет играть в более сильном чемпионате, который, как он считает, ему подходит со всех точек зрения больше. Ми ж нагадуємо, що сильні чемпіонати у нас і посеред тижня будуть. Це чемпіонат Англії, ось Арсенал, матчі Арсенала, матч Ліверпуля проти Тоттенема. Це топ, який обов'язково радимо подивитися завтра. Ну і, звичайно ж, навіть не маючи топ-суперників, Реал і Барселона цікаві. А хто знає, можливо десь втратять або навпаки наколотять 7-8 м'ячів в матчах проти Депортіво та Леванте. Не, Мідлсбро так просто не здасться. Ну, Мідлсбро... Там Бамфорд в нападенні грає, то не покажуть. Це вже кубок, найстаріший турнір на планеті футбольний, який взагалі є. Так що і Кубок Англії, чекайте, він обов'язково, я думаю, принесе щось цікаве. На цьому час нашої програми вичерпано, отож ми прощаємося до наступного понеділка. Нагадаю, о 20.30 кожного понеділка європейський уікенд. Ми дякуємо Артему Франкову за участь у програмі. Вам спасибо, що пригласили, спасибо всім, що терпіли. На все добре!